Ми знаходимося на футбольному полі у селі Великі Гаї. Щойно тут розпочався матч між збірними Тернопільської області і Волинської. Тернополяни грають у синьо-жовтій формі, волиняни – у червоній. Перший гол на 18-й хвилині першого тайму забив гравець тернопільської збірної Тарас Судомир. Він грає під номером 14. Волиняни вирівняли рахунок і тайм завершився з рахунком 1-1. На даний час рахунок 1-1. Ну, надіємося все ж таки на позитивний результат сьогоднішнього матчу. Помилка захисників, помилка. Хлопці допустили позиційну помилку, правий оборонець, тобто проста позиційна помилка, завдяки якій Волині змогла зрівняти рахунок. Після короткої перерви розпочався другий тайм. Роман Маслянка, який грає під номером 13, забив гол. І на останній хвилині гравець команди Волинь АТО Леонід Єфремов під номером 77 вирівняв рахунок. Вийшов на заміну, трошки з травмою, але знайшли сили, забив гол. Виручив команду, вийшло, але, можна сказати, від мене і другий гол залетів з моєї допомоги в наші ворота, трошки привіз. Але нічого, спас. Як то кажуть, трошки перед командою вибачився цим забитим голом. Важка гра була, видалення трошки повпливало на команду. Трошки якось давно не збиралися. Такий турнір дуже, дуже хороший, дуже багато гравців збирається, колишніх побратимів. В різних командах грають бойові друзі, вони зустрічаються, спілкуються. Це дуже позитивний турнір. Гра завершилася з рахунком 2-2. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопільщина.